Приберіть, будь ласка, сміття. До мера Одеси Геннадія Труханова звернувся першокласник, який попросив прибрати гори побутових відходів на Слобідці. Креативно звернути увагу місцевої влади вирішив батько хлопця, активіст Дмитро Дацьков. Разом із сином Мирославом вони записали відеозвернення і показали масштаби проблеми. Сміття займає територію від Пересипського моста до Дюківського парку. Уважаемый мэр нашей Одессы Геннадий, на улице Краснослободская очень много мусора, просто невероятно много, и сзади, и спереди, и мы бы были бы рады помочь, если бы ты согласился все это убрать.